Київська, Чернігівська та Сумська області, частина Харківської та Херсонської. Наші захисники нині звільняють не лише території, що були окуповані під час повномасштабної війни. Збройним силам України вдається захопити навіть ті позиції, де окупанти закріпилися ще у 2014-му. Аби потім максимально швидко відновити нормальну життєдіяльність на деокупованих територіях, потрібні будуть робочі руки і ті, хто ними керуватиме, наголошують урядовці. Вони вже почали формувати резерв працівників державних органів, які готові будуть працювати там, де рашисти смітили та крали, руйнували та знищували. Нам потрібно відновлювати системи навчального процесу, освіти, так, вищої освіти, професійно-технічної. І, звичайно ж, величезним наріжним каменем всіх цих процесів є люди. І я щиро запрошую усіх йти до кадрового резерву, ставати, реєструватися. Найбільший виклик – це буде повернення до українськості, до наших цінностей, європейських цінностей, а це робиться через шкільну, позашкільну і дошкільну освіту. Ми спільно з закладами вищої освіти готуємо і програму підготовки кадрового резерву для посад на деокупованих територіях. Я одним з провідних проєктів. Лікарі та юристи, транспорт і IT-сфера. Посадовці наголошують, потрібні фахівці загалом близько 20 напрямків. Кожен, хто погодиться поповнити резерв, спочатку пройде певну перевірку. Перевіряємо на відповідність заповнених скриньок стосовно досвіду роботи, професійного досвіду, відповідно до обраних напрямів. Припустимо, людина подається і обирає напрям адміністративне керівництво, але не має відповідного досвіду, професійного досвіду роботи, не має відповідної освіти. І відтак людина або зараховується до резерву, ну, тобто це є причиною щодо відхилення її анкети. Резерв працівників державних органів почав діяти близько тижня тому. І за цей час, бажаючи долучитися до відновлення життя на деокупованих територіях, подали вже понад 300 анкет. В перший же день, як стартував резерв, ми мали 82 заявки. Буквально за першу годину, півтори, подалися 18 анкет жінки, 5 анкет чоловіки. Ми зараз просто проаналізувати перші дані. Обирають переважна більшість, 78%, майже 80% зазначають в анкетах Автономна Республіка Крим. Маючи такий резерв, ми можемо відгукуватися на запити з боку обласних військових адміністрацій. Поповнити резерв працівників державних органів не складно. Треба заповнити анкету на сайті Кабінету міністрів, потім протягом 5 днів пройти тестування на загальну ерудицію та заповнити форму мотиваційного опитування. Євген Онопрієнко, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».